Вітаю, мене звати Олена Федоренко. В ефірі програма «Шах і мат». У Дніпрі військові можуть пройти безкоштовну реабілітацію у Центрі фізичної та психологічної реабілітації «Шлях до здоров'я». І зараз поряд зі мною співзасновник та директор центру Микита Жалнін. Ми вас вітаємо, добрий вечір. Добрий вечір. 17 місяців триває війна, і з них 10 місяців так існує ваш центр. Трошечки більше, так. Трішки більше. І от, власне, які послуги можна отримати і хто їх, ключове питання, може отримати безкоштовно? Так. Ми надаємо послуги військовим і цивільним, саме тим, які постраждали внаслідок воєнних дій. Військові це можуть бути як діючі військовослужбовці, так і ветерани, які вже через стан здоров'я вимушені були покинути службу і повернутися у цивільне життя. От, власне, що було найскладнішим, коли відкривали центр під час війни? Якихось таких суттєвих перепон не було, але в цілому через те, що ми відкривалися досить швидко, тобто ми так форсили цей момент для того, щоб вчасно почати надавати допомогу, то в цілому організація була, в принципі, досить складна, але ми впоралися і ми почали проєктувати центр у квітні і вже 1 серпня відкрили двері, тобто досить швидко ми змогли стартувати цей проєкт. Ваш центр – це приватний центр, який безкоштовно надає послуги військовослужбовцям, ви сказали, і цивільним, які постраждали внаслідок війни. Хто фінансово вас підтримує? Це більше українські благодійники чи міжнародні партнери? Ми, знову ж таки, так як ми були перші, хто в Україні почав саме за цією спеціалізацією так суттєво займатися, і знову ж таки, ми відкривалися дуже швидко, тому ми відкривалися без підтримки. Суто у мене є партнери, тобто ми зібралися, я їм розказав цю ідею, вони мене підтримали, і нашими фінансами, нашими зусиллями ми зрозуміли, що ми зможемо цей проєкт, в принципі, вести, не спираючись там на якусь підтримку. Але, звісно, ми розуміли, що для того, щоб зростати, то нам не завадять там якісь додаткові кошти, якесь додаткове фінансування. Тому паралельно ми у вересні 2022 року ми відкрили свій благодійний фонд і довгий час не могли їм займатися так, як займалися організацією саме реабілітаційного процесу у центрі. Але, в принципі, згодом вже на початку 2023 року почали більш приділяти увагу фонду і почали отримувати якісь результати, якусь підтримку. Зараз це підтримка вся всередини країни. Тобто це нам допомагають донатами просто пересічні наші громадяни і також допомагають фінансово наші друзі, які всеціло підтримують наш проєкт. Скільки пацієнтів отримали послуги з моменту відкриття реабілітаційного центру і скільки їх щонайменше приходить за день, впродовж дня? Ця цифра, число – це дуже динамічне, тому що кожен день там приходять нові пацієнти, але загалом останній раз, коли ми наприкінці червня підбивали ці підсумки, то було трохи більше 400 людей, які загалом зверталися в центр. З них це трошки більше 220 – це ті, хто комплексно отримав, можна сказати, повне відновлення у ранньому та середньому реабілітаційному періоді. І десь близько 180 людей, можливо, теж трошечки більше, це ті, хто почав отримувати послуги, але там, за якихось обставин не зміг закінчити повний курс. Це, як правило, були всі діючі військовослужбовці, яких просто повикликали там на бойові завдання, і вони встигли отримати позитивні результати, позитивну динаміку, але ми не можемо вважати їх якось завершений реабілітаційний такий процес. Скажіть, Микита, власне, з того дня, коли ви відкрилися, і по сьогодні, чи можна стверджувати, що пацієнтів стало більше в рази? Чи, можливо, через те, що такі центри відкриваються по всій Україні, їх стало менше? Якою є ситуація? Збільшується. Динаміка постійно йде на збільшення, на жаль. На жаль, вона йде на збільшення, але, на щастя, як ви правильно сказали, що такі центри відкриваються, і, в принципі, я думаю, що ми впораємось з цим. Просадка була трошечки, знову ж таки, в червні, через те, що почалася активна фаза контрнаступу, і була така невеличка просадка по пацієнтам. Але загалом, в середньому на місяць це 35-40 пацієнтів нових
до нас заходять на реабілітацію. З якими проблемами, з якими травмами звертаються до вас саме військовослужбовці? Основне – це мінно-вибухові травми, осколково-вогнепальні поранення, важкі контузії, інсульти на фоні цих контузій, черепно-мозкові травми, в тому числі і проникаючі черепно-мозкові травми, посттравматичний стресовий розлад, тривожний розлад, розлади сну тощо. З одним із таких пацієнтів познайомилася і наша знімальна група. Я про Дмитра, який отримав 70% опіків. От коли вперше він прийшов до вас і як змінився за цей час реабілітації? Дмитро, знаєте, ми не виділяємо пацієнтів, для нас вони всі однакові герої, ми їх всіх дуже любимо, але все одно якось так виходить, що деякі пацієнти стають такими нашими візитівками, знаєте, нашими такими жемчужинами. Які можуть мотивувати, напевно, інших пацієнтів. Так, так. Дмитро – це один із таких пацієнтів. Він зайшов до нас в ранньому реабілітаційному періоді, тобто одразу, як виписався з тієї лікарні, яка йому надавала первинну допомогу. Тобто ми почали з ним працювати в самий такий важкий момент, в самий важкий етап реабілітації. Він був дуже... Видно було сильний занепад психологічний його. Як він нам потім сам сказав, що він не вірив навіть сам, що він зможе відновитися, що він зможе прийняти себе. У нього була проблема прийняття ось себе з цими травмами. Він був досить замкнутий, він дуже мало говорив, він намагався одягатися так, щоб мінімально було видно його опіки. Але кардинально ситуація змінилась вже за два тижні. Так, і знаєте, що мене здивувало, от коли ми знімали у вас у центрі, він сказав таку фразу, що коли я отримав ці поранення, я не хотів жити. А зараз я неймовірно люблю життя. Давайте подивимося цю історію. Давайте. Дмитро до нас потрапив десь наприкінці січня 23-го року, потім були деякі перерви, зараз він знову до нас прийшов на реабілітацію. За цей час, коли він до нас тільки потрапив, в нього були проблеми з розгинанням і згинанням рук в плечових суглобах, тобто не весь об'єм руху був в нього через шкірні контрактури, тобто через його опіки. Були проблеми з одяганням одягу, взагалі з життям побутовим. От, за час реабілітації в нашому центрі зараз в нього вже таких проблем немає. Він може одягати будь-який одяг, який йому подобається, не тільки льняні сорочки, а й футболки, і все завгодно. І жити, пане, особо хотілося. Потім моя мама знайшла цей центр в інтернеті. Ми поїхали на консультацію і вже, після перших занять я зрозумів, що нічого не втрачено, все нормально. Робимо підтягування з мостика, підходиш, звідси підпригуєш максимально і опускаєшся повільно донизу. Дуже велику роботу провела наш психолог із ним. Коли він тільки до нас потрапив, було дуже важко з ним мати контакт. Зараз це вже дуже просто. Ми з ним зараз вже не як пацієнти з терапевтом, а більше як друзі. Ми там можемо з ним говорити на різні теми. І це вже... Коли він до мене приходить на заняття, я вже не думаю, що це просто мій пацієнт. Я думаю, що прийшов в Кент і будемо з ним просто займатися спортом. Хлопець, з яким ви, мабуть, бачили 70% опіків, це мотивована людина, яка прийшла сюди з повним розумінням, що з тими думками, з якими я сюди прийшов, так далі жити не можна. І він реально вмотивований був на результати. Ми зараз маємо усміхненого, життєрадісного хлопця з планами, з цілями на життя. Убрав рамки з голови, перестав там стіснятися, не знаю. І, прийняв себе, це йому від психолога, а пацани мене взагалі поставили на другий рівень, руки не розгинались, не піднімалися, ходив, мог ходити тільки рубашки. Про що мрію? Та я не знаю даже, про що мріють. Хочеться, щоб пацани вже повернулись додому, це все від цього перемоги.
слухаєш такі історії, в черговий раз переконуєшся, що наших бійців, наших захисників ніщо не зламає. Ось такі пацієнти, як Дмитро, з опіками. Наскільки важкою є реабілітація, довготривалою, від чого залежить її успіх? Ну, треба розуміти, що у нас зібрана досить кваліфікована команда, і так як знову ж таки ми були першими або одними з перших, хто почав спеціалізуватися саме на воєнній травмі, і саме через те, що це єдиний наш профіль на сьогодні. Тобто ми на сьогодні є єдиним приватним реабілітаційним центром в Україні, вузький профіль якого є воєнна травма. Тому, ну, знову ж таки, це ж мій персонал це робить. Мені, мабуть, легко казати, що це не важко. Їм 100% є важкості. Але ну, вони професіонали, вони такі ж самі професіонали у своїй справі, як і наші хлопці професіонали на фронті. І тому ми маємо такі результати позитивні і на фронті, і в тому числі і в реабілітаційному процесі. Є важкості, але це для нас лише виклик, який ми приймаємо і з яким ми працюємо, і в якому ми перемагаємо завжди. Пацієнти з ампутаціями, на превеликий жаль, зараз таких теж багато. Якщо я правильно розумію, їм потрібна реабілітація і до протезування, і після, так? От чи багато у вас таких, і як допомагаєте їм адаптуватися до повноцінного життя? Пацієнтів з ампутаціями кінцівок, ну, насправді у нас не так багато. Чому? Тому що такими пацієнтами опікується зараз весь світ. Тобто це такі наглядні приклади, і дуже багато іноземних клінік, центрів теж хочуть допомогти в цьому питанні. Тому дуже багато наших хлопців з ампутаціями, хлопців і дівчат з ампутаціями проходять відновлення і протезування і за кордоном, в Штатах, в Німеччині, в Нідерландах і так далі. Але ну, є і той відсоток, який проходить цю реабілітацію і у нас. Так, і ви абсолютно праві, ця реабілітація ділиться на декілька етапів. Тобто до протезування – це є підготовка пацієнта до протезування, підготовка культі, знову ж таки, підготовка його функціонального стану для того, щоб після того, як йому нададуть врємінний тимчасовий протез, так, щоб він вже міг його освоїти швидше. Після того ми з тимчасовим протезом вчимо навичкам побуту, навичкам там, ну, повертаємо в той функціональний стан, який у пацієнта, в принципі, був до травми. І потім вже за цей час повністю формується культя, і через певний час, знову ж таки, під наглядом вже їх лікуючих лікарів, які саме процес протезування відстежують, тобто вони змінюють цей протез на постійний, і знову ж таки, потім ми продовжуємо вже з постійним, коригуємо там, умовно кажучи, там геометрію скелету трошечки, там вчимо правильно розподіляти навантаження по тілу, правильно пересуватися, ходити, вставати, бігати. Ми вчимо їх бігати з протезами. І, в принципі, тобто повністю повернутися до того життя, яке було так, до ампутації. Так, я думаю, що ну, не дуже багато дискомфорту, якщо людина пройшла повну реабілітацію, ну, звісно, це в будь-якому разі травма, яка залишається на все життя, так? Але ну, максимально все, що можемо, ми робимо, щоб повернути їх до того стану, який був до ампутації. До речі, яка зараз ситуація з протезуванням в Україні? Ви ж спілкуєтеся з пацієнтами, спілкуєтеся з колегами, реабілітологами. Чи всі військовослужбовці отримують ці безкоштовні протези? І от де їх виготовляють якісніші? В Україні, за кордоном? Їх виготовляють в Україні, в багатьох областях виготовляють протези, і вони є якісними. Чесно кажучи, мені важко сказати у порівнянні з, ну, з тими, які виготовляють за кордоном, тому що це просто потрібно взяти такого пацієнта, який ходив певний час з протезом нашого виробництва, а потім, наприклад, перейшов на протез західного виробництва або навпаки. І тоді він ну, зможе нам надати зворотній зв'язок, такий вже об'єктивний, там, як йому краще. Але ті протези, які виготовляють у нас, вони, ну, я вважаю, що вони досить якісні, вони також є багатофункціональні. І проблеми з тим, щоб хтось не протезувався, ну, принаймні, ми з такою проблемою не стикалися. У вашому центрі ми познайомилися з ще одним пацієнтом, історія якого дуже надихнула. Я про Олександра. От знаєте, спілкуючись з такими людьми, ви, напевно, погодитеся,
інакше якось починаєш дивитися на життя, цінувати його і те, що маєш. Давайте познайомимося. Вчиться долати сходи і навіть грати у футбол. У реабілітаційному центрі «Шлях до здоров'я» проходить реабілітацію 24-річний Олександр. 16 червня на Запорізькому напрямку військовий отримав поранення внаслідок мінометного обстрілу. Розповідає, міна прилетіла в траншею та розірвалася в 2 метрах від нього. Досі дивується, як вижив. Помогло мені те, що якраз я був на углу траншеї і всі осколки пішли в землю. В бока. Тому вийшов? Так. Якби я був би не за углом, то міг би і тут, а зараз би і не бути. Перші 3 хвилини болі я не відчував. Там був шок. Я упав, я повернувся, упав на живіт, повернувся на спину, дивлюся, нога вже перекручена в мене, я зрозумів, що ногу відірвало. Наложив турнікет і по рації передав своїм, що я 300-й. І потім мене 2,5 години виносили на точку евакуації. Стабілізували стан бійця в Покровську. Одразу після того евакуювали до обласної лікарні у Запоріжжі. Впродовж 3 тижнів 3 операції. На жаль, ногу лікарям врятувати не вдалося. Попри складнощі, Олександр завжди на позитиві і з нетерпінням прагне стати на свій постійний протез. Труднощі в тому, що ще не повністю не усвідомив те, що в тебе немає цієї ноги. Розум ще розуміє, що вона є, але фізично її вже немає. І це трохи тяжкувасто. Надіюсь, що це все швидше я переживу, так як це не дуже такий швидкий шлях. Надіємося на краще, що до зими я вже буду на своїх 2 стояти. Я надіюсь, що тут я стану, так сказати, більш сильнішим для того, щоб вже ходити вже на своїй залізній нозі, хоч вона буде для мене нерідною. Реабілітація – це сумісна боротьба медиків та наших мужніх захисників за власну незалежність та повну функціональність, розповідає фізіотерапевт Микита Рогожин. З його слів, успіх реабілітації передусім залежить від внутрішньої мотивації пацієнта. Успіх залежить, в першу чергу, від бажання пацієнта. Це 80% його реабілітації. Це його... Чи всі бажають? Ні, не всі бажають, далеко не всі бажають. От. Це вже робота психолога в першу чергу. Не всі бажають говорити з психологом, теж повинна треба це розуміти. От. Але спільними зусиллями з родичами, з нашою командою, родичі, ми працюємо з пацієнтом, ми вже там дивимося, хто як. Тут така дуже комплексна робота. Невидимі поранення у реабілітаційному центрі допомагають загоїти психологи. Допомагаємо абсолютно усім, у кого є вмотивованість на поліпшення життя та сприйняття себе. Є люди, які приходять з ампутацією, вони самостійно приходять і кажуть, мені потрібна допомога, бо я себе почуваю не ок, я себе не сприймаю і з цим потрібно щось робити. Є люди, які дуже... блокують це відчуття, і вони такі, так сталося, але так, в мене багато думок. Вони десь загалом окреслюють свій стан, але не уточнюють. З такими працювати трішки важче, але все одно я злагоджую атмосферу, я завжди дружньо ставлюся, я завжди намагаюся зробити довірливі відносини між нами, тому люди плюс-мінус відкриваються, і ми працюємо. Наразі Олександр готується до протезування. Попереду у нього ще довгий шлях – звикання до нового життя і до себе нового. Мрія, йти далі служити. Хоч, може, і не туди, звідки мене привезли, але вже десь тут. Плануєте продовжити службу? Так. Ось так. А знаєте, про що ми ще забули розповісти у сюжеті? Олександр нещодавно познайомився з дівчиною. Вони зустрічаються, кохають один одного, і вона його дуже підтримує. Неймовірні історії, власне, про підтримку. Наскільки вона є важливою з боку рідних, друзів, коханих? Це вкрай важливо, можливо, навіть... важливіше, ніж все, що роблять лікарі, тому що це основа, це такий фундамент для кожного пацієнта.
Так, ну, у нас багато пацієнтів, хто навіть приходить на реабілітацію разом там, з родинами, з дружинами і з дітьми іноді приходять. І, в принципі, ну, результати класні. Коли є підтримка, то, звісно, людина ну, якось більше вірить у себе. Можливо, так, більше вірить, більш є мотивація, є бажання довести і своїй родині, там, що він відновиться, так, що він зможе, тому це вкрай важливо. Якщо вже заговорили про підтримку, от чи всім військовим потрібна реабілітація у психолога? Ну, ви знаєте, згідно з ось мого особистого досвіду спілкування з військовими, я, мабуть, скажу, що, ну, можливо, до 3% є таких військових, яким це не потрібно. Це люди, просто яким пощастило мати супергнучку психіку, які ну, дійсно вміють не пропускати через себе, вміють абстрагуватися. Ну, але це таке, знаєте, це більш такий, можливо, дар вже особисто цих людей. І якщо ми беремо 97%, які залишаються, то я б радив, навіть якщо людина відчуває, що начебто все нормально, начебто він себе нормально, він або вона почуває себе після травми, або взагалі просто після бойових зіткнень. Я б все одно радив би звертатися до професійного психолога, хоча б на первинні консультації, які вони, ну, ці консультації ні до чого не зобов'язують, але на цих консультаціях професійний психолог може виявити такі тригери, які все ж таки, які сидять в цій людині, які можуть здетонувати через певний час, через якусь ситуацію, через якийсь там конфлікт, які можуть вилізти наружу і там, ну, призвести там до якихось неприємностей в цілому. Тому я б радив би кожному військовому при будь-якій нагоді спілкуватися і звертатися до психологів. Скажіть, Микито, чи надаються в вашому центрі якісь унікальні послуги? З унікальних послуг у нас є реабілітація віртуальної реальності. Вона зараз, це ми співрозробники цієї методики. Ми зараз поки що ще не втілюємо її в життя, ну, тому що вона зараз на стадії сертифікації. Ми вже пройшли спільно з нашими партнерами, з IT-компанією Edwin, які були, в принципі, разом з нами. Ми знайшли одне одного в бажанні створити щось нове у сфері реабілітації саме у віртуальній реальності. І так ми створили такий тренажер, який спочатку ми проєктували як тренажер для роботи для усунення фантомних болей у пацієнтів з ампутаціями, а вже після тестування ми ще й зрозуміли, що дуже високу ефективність цей тренажер показує для неврологічної нейрореабілітації пацієнтів. Так, ми дуже віримо в цю методику, і вона дійсно є унікальною, і дійсно в світі ще не представлена така, ну, саме такий тренажер. Як до вас звернутися, як записатися на реабілітацію, і чи є черга станом на тепер? Черг ми уникаємо тим, що постійно збільшуємо наш колектив. Тому поки що за майже за рік роботи у нас не було такого, що ми вимушені були ставити людей в чергу. Записатися можна, ми всюди в соцмережах підписані як Way to Health, тобто, ну, англійська версія шляху до здоров'я. Сайт є waytohealth.com.ua, де є телефон, на який можна подзвонити і будь-якого пацієнта, військового, чи то ветерана, чи то цивільного, який постраждав від війни, запишуть на первинну консультацію, адміністратор підскаже, там, який пакет документів має бути з собою, це, як правило, там, анамнез з минулого місця, де людина лікувалася. Ну, і, в принципі, адміністратор все розкаже, як це все проходить, і людина прийде на первинну консультацію, і вже після первинної консультації буде розписана подальша реабілітація комплексна.
Дякую вам, Микита, що ви сьогодні завітали до нашої студії, поділилися таким цінним, важливим зараз для військовослужбовців досвідом. Я нагадаю, Микита Жалнін, директор та співзасновник Центру фізичної та психологічної реабілітації «Шлях до здоров'я», сьогодні був в гостях у студії. Цей етер ви зможете переглянути на нашому YouTube. Дякуємо, що нас дивилися.